Західні союзники України повинні зняти обмеження на використання зброї, що поставляється Києву, і надати більше свободи для нанесення ударів по цілях у Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс, повідомляє за посиланням на ЛРТ. Він заявив, цитую, «Ми з самого початку зробили помилку, обмеживши українців, тому що це могло бути розцінено як ескалація». Міністр додав, що на союзників України особливо впливає страх перед Росією. При цьому він підкреслив, що українці повинні мати можливість використовувати надане їм обладнання для досягнення своїх стратегічних цілей. Вони повинні мати можливість завдавати ударів по російській території, лініях постачання і військах, які готуються до нападу на Україну. Тільки одна сторона підпорядковується правилам. Ми повинні відмовитися від цих правил, які ми самі створили. Також додам важливі заяви від пана Кулеби про те, що допомога Україні у збитті ворожих ракет не спровокує ескалацію. Втім, є і інший варіант – це надати системи протиповітряної оборони та бойові літаки. Про це повідомляю з посиланням на голову Міністерства закордонних справ Дмитра Кулебу під час спільної прес-конференції з його німецькою колегою Анналеною Бербок. І, за словами міністра, немає жодних аргументів проти того, щоб союзники допомогли Україні збивати російські ракети над її територією. І ті, хто вважає це ризиком ескалації, маніпулює, оскільки єдиною, хто займається ескалацією, є Росія. Як зауважив Кулеба, цитую, «Тому ми просимо партнерів розглянути можливість перехоплювати ракети, не літаки, а шматки заліза. Є альтернатива, просто надайте всі потрібні нам засоби. Ми тоді будемо самі перехоплювати ці ракети». І міністр додав, що мова йде про системи протиповітряної оборони, а також бойові літаки. Водночас відмова Україні в обох варіантах є лише позицією умиротворення Росії. Якщо говорити про удари по території Росії, то Кулеба пояснив, що Україна уражає військові цілі на території Росії, оскільки звідти приходить смерть та руйнування. І як заявив міністр, якщо хтось думає, що ми будемо чекати своєї смерті у слабкій позиції, то не дочекаєтеся. Заявив міністр і додав, що чим більше Україна знищить цілей в Росії, тим швидше закінчиться війна. Також додатково про захист неба протягом останніх місяців на тлі загострення російських терористичних ударів по території України питання ППО стало ще більш важливим, і здебільшого удари ворога націлені саме на енергетичну інфраструктуру країни, що спровокувало повернення і графіків відключення електропостачання. І у квітні Берлін заявив про ініціативу щодо розширення допомоги Україні системами протиповітряної оборони. І якраз таки Німеччина зібрала майже 1 мільярд євро на додаткову підтримку протиповітряної оборони України. Про це заявила і міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, повідомляє з посиланням на прес-службу уряду Німеччини. Україна терміново потребує посилення протиповітряної оборони, щоб захистити себе від російського ракетного і безпілотного граду. Саме тому разом із міністром оборони Борисом Пісторіусом я виступила з глобальною ініціативою щодо збільшення протиповітряної оборони. Міністр зазначила, що Німеччина планує допомагати і домагатися більшого в підтримці української ППО. Вона заявила наступне: «Ми вже зібрали майже 1 мільярд євро на додаткову підтримку українських сил протиповітряної оборони і докладаємо усіх зусиль, щоб домогтися ще більшого. Ми повернули усі камені по кілька разів і навіть пішли на поставку додаткового підрозділу «Петріот». Бербок додала, що Європа повинна об'єднати зусилля, щоб Україна вижила. Щоб українці могли продовжувати жити самостійним життям у майбутньому, і щоб путінські війська не опинилися незабаром на наших власних кордонах. І якщо говорити про протиповітряну оборону для України, то у квітні 2024 року Німеччина дійсно запропонувала нову ініціативу, спрямовану на розширення підтримки України системами ППО. Бельгія у рамках цієї ініціативи виділила Україні 200 мільйонів євро для зміцнення ППО. Канада також надала Україні військову допомогу на суму понад 55 мільйонів доларів для посилення протиповітряної оборони. Об'єднання зусиль цих країн допоможе Україні ефективніше протистояти російським повітряним атакам.
І тим часом 10 українських авіатехніків у Нідерландах пройшли курс з обслуговування західних винищувачів F-16, повідомили у Міністерстві оборони країни. Зокрема, зазначається, що українські авіатехніки навчилися обслуговувати всі важливі для пілота такого типу винищувача вузли – шолом, кисневі системи та парашути на борту. Навчання також включало складання та перевірку комплекту виживання. Це дозволяє пілоту вижити кілька днів після аварійної посадки. У ньому, серед іншого, їжа та ліки. Їх навчання готує слухачів до всіх можливих ризиків місії F-16. І це, зрештою, також забезпечить кращий захист українських пілотів, зазначили у міністерстві. І у той час, як F-16 може похвалитись надійністю і універсальністю, розширені стелс-здібності саме Су-57 представляють для України серйозний виклик, хоча обсяги виробництва цих літаків залишаються низькими, а сама програма зіткнулася з чисельними невдачами. Про це пише американське видання Newsweek. Окрім технології стелс, Су-57 може похвалитися двигунами з керуванням вектором тяги, яке дозволяє змінювати напрям тяги двигуна з метою управління положенням або кутовою швидкістю літального апарату. На додаток до цього Су-57 має різноманітний набір озброєння. Су-57 може літати зі швидкістю, яка вдвічі перевищує швидкість звуку на висоті майже 60 тисяч футів. Це більше 18 тисяч метрів. І на дальності понад 1800 миль, більше ніж 2800 кілометрів. У той же час F-16 здатен літати зі швидкістю понад близько 1500 миль на годину і працювати на висоті до 50 тисяч футів, що трохи нижче, ніж може літати Су-57. F-16 має бойовий радіус приблизно 340 миль із внутрішнім запасом палива і перегінну дальність понад 2000 миль із зовнішніми баками. І американські літаки мають модернізовані радіолокаційні станції, які можуть відстежувати цілі як у повітрі, так і на землі на відстані понад 60 миль. Втім, американці вважають, що F-16 одним із найскладніших в обслуговуванні серед літаків своїх повітряних сил. І цей факт може бути таким же викликом для українців, як і самі польоти. Для того, щоб F-16 були ефективними, Україні необхідно створити та підтримувати розгалужену інфраструктуру підтримки та логістики, заявив Newsweek полковник морської піхоти США у відставці Марк Канчан. За його словами, поява F-16 не призведе до негайної зміни ситуації.